Похід – це насамперед шлях до Тараса Шевченка, наш до нього, і Тараса Шевченка до нас, усвідомлення його сили і величі для нас, українців. 18 років я живу в незалежній Україні, але, на превеликий жаль, не маємо в своїй хаті своєї правди, такої би хотілося, і нема ще тої України, якої ми хочемо українці мати. Тому сьогодні, у день перепоховання Тараса Шевченка, перевезення його праху в Україну, ми би хотіли зібрати всі партії, громадські організації під прапор держави, під прапор просвіти і зробити такий похід до Тараса Шевченка, де поклонитись йому.